Я приїхала у город Балту і бачу там жіночку. Вона впереді, знімає свічки і все, і ходить. І кажу, думаю, що це за жіночка, чого вона так ходить впереді всіх. Там же є така, що благословен, по благословенню знімає. А вона прийшла зі мною і вже почала знімати. Чого вона, думаю, ну, мабуть, ведьма. А потім я, як це за мене якби помолилися за упокой. І я бачу стіл. І за столом дуже все там, їда, пташки співають, красота. І цю жіночку там бачу. Що вона там теж. От. І ще й батюшку одного побачила, він зараз живий, він наш прихожанин був. Але ж він відродив оцю старообрядчу церкву. То його, і його матушку, і його дітей, вони всі там були. То духом молилися. Вам, якби, і, то да, вам все, так було відкрито, да, що як, де, хто, як? Да. І я за нього завжди інтересувалася, то мені сказали, що він відродив церкву. Mm. Він ще построїв нову церкву. Він як інженером був на Ласуні, і папа його архітектор, і він построїв другу церкву, і я туди приїхала, але його не було. Мені сказали, що він покинув цю церкву і поїхав у лісі молиться, і матушка, і дітки. А потім я опять вже в Одесі була, інтересувалася, а де ж той батюшка? А вони сказали, що матушка не видержала того, ну, дуже там тяжко робити, і вроді би уїхала від нього. А він, вроді би, собирається у румунський самий строгий монастир в Румунії. Ви знов по плоті, да, політику. Ви мені щось духовні якісь от опити розкажіть, от свій, от духовні, що ви ще бачили там, що вам в пеклі показало? То було пекло, чи то було якби, що то за реальність така, ну, як то? В темноті, підвал, сирість, темно. І ця жінка. Це було в сні вам чи в молитві? Да. Чим? То в сні було, ваше сні. Було. А у молитві мені було, що я була в Олександра Невського. Це в Пітері? В городі Ялті. А, в Ялті. Храмі. Цей храм дуже любив патріарх Пімен. Він туди приїжджав і служби там вів. І на цьому місці я молилася і так закрила очі і бачу блаженнішого Володимира Сободана. І він мені каже, я дуже вас хочу бачити. А я взяла сумки і приїхала в Київ. І кажу, я приїхала, це було у 9-му році. Я кажу, я приїхала, бо мене хоче бачити блаженніший, пустіть мене до нього. А вони кажуть, не можемо пустити, бо він у Ялту поїхав. Буде завтра там на Преображенні у Олександра Невського службу вести. Mm. Там, де він мені що явився. І вже отаке було. І дуже блаженніший любив патріарха Тіміна. І він казав, що дуже він благодарить Бога, що йому зустрітилися такі люди, як патріарх Тімен. Що він дуже багато його навчив, і як митрополит Борис, як він вчився в семінарії, митрополит Борис Одеської семінарії, він ректор, і він його благословляв, і він теж, митрополит Борис, поїхав і в Криму теж почив. Да. А всім сказали, що показали, що митрополит Борис почив, а не сказали де, а всі люди приїхали в Одесу. А в Одесі в це время помер схі іеромонах Калістрат. І всі думають, що це митрополіт. І цей. А цей схі іеромонах Калістрат, він був тоді жив як преподобний Кукша. То за Кукшою толпа ходила народа. Ну, ще сповідник був сильний. А цей дуже постився, лише сухарики і воду їв, тому що це мені його сусідка розказала. Бо я лежала в лікарні в Одесі, а вона каже, там є похоронений Калістрат? Я кажу, є. А вона каже, я вам хочу розказати. Це мій сусід.
йому, каже, приснився сон, що він має умерти. І він, каже, швидко собі зробив гриб і туди ліг у нього вночі, нічого не їв, перед смертю помолився, а рано встав. І опять лягає у це труно туди, і опять, і вже неділю. І так він молився. І він ще після цього, як йому це приснилося, 20 років прожив. А я з нього сміялися, казали... Почав поститися і зцілився? І каже, сміялися, що ти сухарики їсиш і воду лиш одну п'єш? Ти що, сідай, дивися, скільки за кухшою ходять. А він каже, як я умру, ти до мене теж багато прийде. Ти, це він це время, якраз митрополит Борис почив в Криму, а він тут його занесли. І до нього маса народу, всі приїжджають, все. Оце такий є. І батько Іона казав, що каже, він святий. Калістрат каже святий. Він там похоронений, там є недалеко від преподобного Кукши. Тому що вони ж. Він, Кукша, вже помер пізніше. От. А за Кукшу теж. Стою на могилці. Чекайте секундочку, зараз.